Вітаю всіх. 27 вересня на календарі. Про найважливіші новини третього дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску середи. Засідання чиновників. Реформи галузі сільського господарства. Потребує допомоги. Збір коштів на дороговартісну операцію. Відкриття спорткомплексу. Нова спортивна арена у Тячеві. Храмове свято. Воздвиження Христа Господнього. Пленер художників. Виставка в атріумі Закарпатської облдержадміністрації. Розпочнемо з головної новини для українців на сьогодні про вибухи на Вінниччині, за чим зараз слідкують всі ЗМІ. Близько 22 години вчора, 26 вересня, на складах військової частини у Калинівці, що неподалік від Вінниці, здетонували боєприпаси. Поліцейські і нацгвардійці перекрили в'їзди до міста, а також здійснили евакуацію жителів Калинівки та прилеглих сіл. Під час евакуації дві людини зазнали ушкоджень, втім їм вже встигли надати допомогу. Наразі правоохоронці не оприлюднюють офіційних версій щодо причин цього інциденту. Втім, у Генштабі не виключають, що це могла бути диверсійна операція. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман вважає, що вибухи могли стати наслідками зовнішнього втручання. Прем'єр також додав, що вибухи у Калинівці вщухають, а пожежу загасять максимально швидко. Через вибухи під Вінницею потяги до Закарпаття запізняться на 6-8 годин. Через надзвичайну ситуацію із боєприпасами на військових складах поблизу станції Калинівка на Вінниччині зміненим маршрутом курсують 47 пасажирських поїздів. Їх час затримки у дорозі складе до понад 5 годин, а окремих поїздів – до 8, повідомили в «Укрзалізниці». У Верховній Раді назвали розміри мінімальної гарантованої пенсії після схвалення реформи. Для пенсіонерів із 1 жовтня виплати збільшаться на 11% і становитимуть 1452 гривні. Про це повідомляє прес-служба Комітету Ради із питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення. Зараз же обсяг прожиткового мінімуму для тих пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, становить 1312 гривень. Окрім цього, із 1 жовтня для 5 мільйонів українців пенсії в середньому збільшаться на 692 гривні. Це відбудеться внаслідок осучаснення або перерахунку пенсії із урахуванням показника середньої заробітної плати за 3 останніх роки. Для 600 тисяч пенсіонерів скасовується 15% обмеження виплати пенсії. Для 104 тисяч жінок, які достроково вийшли на пенсію у 55 років, скасовується зменшення розміру пенсії. Проблеми аграрного сектору, виноробної галузі, зокрема, обговорили у неформальній обстановці члени Комітету Верховної Ради України із питань аграрної політики та земельних відносин спільно із представниками Комітету з питань агрополітики та навколишнього середовища Національної ради Словацької Республіки та підприємцями. Зустріч без краваток організували на базі одного із провідних підприємств Закарпаття – один із виноробних комплексів. Детальніше про обмін досвідом та перспективи розвитку виноградарства у сюжеті. Неформальна зустріч членів Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин стартувала з екскурсії на одному з провідних підприємств виноробної галузі Закарпаття – СП «Айсберг ЛТД». А це понад мільйон саджанців винограду на площі 272 гектара землі. Виробництво понад 50 видів вина під торговою маркою «Чезай». Чтобы виноград хорошо рос, ему нужны следующие факторы. Первое – это количество активных температур. Количество активных температур, чтобы виноград нормально плодоносил, даже позднесозреваемые сорта, такие как фурмин, как каберне-савиньон. И необходимо, чтобы было количество активных температур около 3800 градусов. Здесь Береговский район имеет 3800 до 4300. Плюс дальше следующий фактор, который влияет на качество винограда – это количество осадков. У нас в Закарпатской области выпадает приблизительно от 700 до 1200 миллиметров осадков, что гораздо больше, чем в южных регионах страны. Дальше у нас почва богатая минералами, и мы имеем, в принципе, уникальный и климат, и уникальные возможности для выращивания высококачественных сортов винограда. Трохи історії. 4,5 тисячі гектарів виноградників, в основному європейської селекції, така статистика Закарпаття у 1944 році. До 1985 року площі зросли до 14 тисяч гектарів. Далі їх знищили після підписання Горбачовим відповідного закону. Частково площі відновили. До 2011 року в Україні діяла державна програма підтримки виноградарства.
1% від акцизу, продажу акцизу акцизних товарів ми залишали на розвиток саме садівництва, виноградарства, там плодово-овочевих культур, овочівництва і хмелярства. Тобто всі ті, це невеликі площі, вони отримували значні кошти, бо це мільярди були гривень. Вони отримували значні кошти для того, щоб розпочати, ну скажімо, посадити сад, розпочати певний бізнес. Про необхідність підтримки садівництва та виноградарства в країні говорить і представник асоціації «Укрсадвинпром». Тільки через 5-й рік, йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такий дорогий кредит, що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт, це використання електроенергії, паливомастильні потреби, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне це соціальне питання, бо тому що люди мігрують. Представники Комітету з питань аграрної політики та навколишнього середовища Національної ради Словацької Республіки долучилися до обговорення проблем галузі, поділилися досвідом та дали кілька порад. У нас государство поддержит это развитие виноградов. Должны у вас люди работать на виноградах. Ну, должно, чтобы государство поддержало эти производство виноградов. Думаю, що повинні бути дешевий кредит, довгодобий кредит для ваших людей, які хочуть працювати на производство. Ну і працювати на ринок Євросоюзу. Приступове рахування про Україну. Дуже важливо, якими будуть домовленості країни з Євросоюзом. Адже від умов підписаних угод залежатиме розвиток економіки і виноградарства, зокрема. Чи ж вельми дволжите, які подмінки сі догодну? Члени Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин з перших вуст почули про наболіле від підприємців, обмінялися досвідом з країною-сусідкою. Потрібно внести ще раз зміни і все ж таки залишити можливість підтримки саме цих галузей, оскільки вони це соціальний продукт, вони мають досить маленьку маржинальність, вони мають створювати робочі місця і вони мають оновлювати українське село. Саме в селах, в сільських територіях будуть з'являтися маленькі підприємства переробні, більш великі, потужні, далі, звичайно, які будуть залучати безпосередньо людей, яким будуть платити відповідну європейську зарплату, щоб люди не шукали собі місце роботи десь за кордоном. Ця підтримка, якщо її возобновити і запустити в дію, вона зробить революцію в аграрному секторі. Ми зможемо допомогти бізнесу. Бізнес підніме заробітні плати. Це піде кругооборот. Ці заробітні плати опять же повернуться податками назад в оборот. Представники аграрного комітету запевнили, відстоюватимуть необхідність державної підтримки виноградарства та інших сільськогосподарських галузей вже найближчим часом. Адже фундамент розвитку аграрної сфери необхідно закласти вже. І чим швидше внести законодавчі зміни та працювати на позитивний результат. Продовжили зустріч в Ужгороді, де засідали представники Аграрного комітету Верховної Ради України. Дискутували щодо питань трансформації земельних відносин, реформи галузі сільського господарства із колегами зі Словаччини. Свого часу ті вже пройшли відповідні реформи на шляху до ЄС. Яких питань торкнулися, яких висновків дійшли, Мар'яна Мартин розкаже. На порядку денному обмін досвідом на шляху до реформування аграрної галузі країни. Під час робочої зустрічі питання обговорювали члени Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. З представниками також комітету від Словаччини. Ознайомилися з роботою фермерських господарств на Ужгородщині, відвідали виноградники і на Берегівщині. Наразі підводять підсумки. Нам сектори їх будете. Перш за все, вас чекає розробка нормативної бази, максимальне зближення законодавчої бази України та ЄС. У відповідність доведеться привести захист природи тварин, фінансові фонди, фонди соцдопомоги. Сувісели з заступом до Європейської Унії. Словацькі партнери відзначили значний потенціал України в галузі сільського господарства. Розказали про шляхи трансформації земельних відносин у Словаччині під час виконання угоди про асоціацію та після вступу України до Європейського Союзу. Кажуть, було нелегко, однак впорались. Розповіли українським депутатам і про ті аспекти, де, на їхню думку, поспішати не варто.
Хочу звернути увагу, ми свого часу надали право на купівлю-продаж землі. Не зробіть такої помилки. Оскільки в рамках Союзу діє право вільного переміщення товарів, то земля тоді як товар теж зможе вільно передаватися з одних рук в інші. Тому варто добре вивчити це питання. Члени комітету аграрної комісії Верховної Ради кажуть, вочевидь, мораторій на продаж сільськогосподарських земель буде продовжено ще мінімум на рік. Однак, навіть якщо зміни таки будуть внесені, ринок продажу землі не розпочнеться, адже наразі нема ухваленого відповідного закону. Та й мораторій на продаж нині не єдина проблема сільськогосподарської галузі, що потребує детального вивчення, каже народний депутат України Василь Петьовка. Основне завдання депутатів, які входять до аграрного комітету, вивчити досвід інших держав, і якщо можливість така є, ті помилки, які були допущені у них, щоб не допустити їх тут. Кредити під 18% достатньо дорогі в сільському господарстві. Плюс їх не дають. Друге питання. Тому хотілося б оновлювати і далі бюджетне фінансування щодо компенсації, в першу чергу садівництва, особливо стосується виноградників. Раніше до 2011 року держава відшкодовувала посадку матеріалів. На сьогоднішній день ми почули раціональну пропозицію, що відшкодовувати посадку садів і виноградників на років 5. Через 5 років цей фермер, коли вже почне заробляти, щоб він це повертав державі і знову ці гроші далі давати. Тому що взяти гектар землі, взяти техніку і посадити сад не так легко. Питання реформування аграрної галузі на часі, переконані депутати, адже Україна – одна з тих держав, від якої буде багато залежати в ЄС на ринку саме сільського господарства. Однак наразі в уряді чіткого механізму роботи поки нема. На питання, на якому етапі реформа, заступник голови комісії відповів наступне. Я думаю, ні на якому уряд сьогодні не спромігся донести до людей своє бачення. Він не вивчив досвід, не показав узагальнений досвід європейських країн і не показав принципову модель для України. Ми чекаємо, скажімо, зміни державної політики, зміни політики уряду щодо безпосередньо сільського господарства і села взагалі. У аграрному комітеті наразі опрацьовують питання та вивчають досвід інших закордонних партнерів. Основне завдання – сформувати зрозумілу державну політику щодо трансформації земельних відносин, політику підтримки підприємств і, зокрема, не наступити на ті ж граблі, які свого часу завадили партнерам з інших держав. В Ужгороді з словацькими колегами дискутували більше години, вирішили за доцільне провести аналогічну зустріч і у Словаччині. Відбулося громадське обговорення із питань створення Виноградівської об'єднаної територіальної громади. Якщо справи підуть вдало, нова громада на Закарпатті матиме майже 28 тисяч населення. У Виноградівській районній бібліотеці обговорювали можливості створення громади села Букове та місто Виноградів із адміністративним центром у Виноградові. Фахівці зауважують, якщо зараз міський бюджет сягає біля 60 мільйонів гривень, то розрахункові надходження, отримані у результаті об'єднання, становитимуть біля 185 мільйонів гривень, тобто у 3 рази більше теперішніх надходжень. Зрештою, громадські активісти вирішили підтримати ініціативу добровільного об'єднання територіальної громади. Рік боротьби і надії. 39-річний Іван Софілканич із селища Чинодіїво близько року тому дізнався про страшний діагноз – ниркова недостатність. Наразі життя хворого знаходиться під загрозою, тож йому потрібна негайна пересадка нирки. Операцію погодилися провести українські лікарі, однак сума на її проведення для родини хворого непідйомна. Більш детально дізнавайтеся у сюжеті. Пан Іван все життя працював шофером. Годинами сидів за кермом, один виїжджав у далекі поїздки. Хвилюватися було нічого, адже на здоров'я ніколи не скаржився. Близько року тому під час безтурботної сімейної прогулянки чоловіку стало зле. Одразу звернувся до лікаря, почув страшний діагноз – ниркова недостатність. Кожен місяць я ходжу на обстеження, Ужгород, Мукачево, Ужгород. Вже 3 рази в Києві був. Без ліків я вже не можу. Піднімається і почечний тиск, і піднімається артеріальний тиск, тому що почки, якби врачі сказали, що вони себе не відновлюють. Вони вже все, вони вже йдуть на спад, і вони в один день прекрасно стануть. І щоб от не попасти на діаліз, желательно їх хоча б одну почку поміняти.
Відтоді у пана Івана почалася боротьба за нормальне життя з хворобою. Постійні обстеження, дороговартісні медикаменти, дієти, здається, вже стали нормою. Та, на жаль, і це ситуації не виправить. Чоловік потребує пересадки нирки. Йому готові допомогти українські лікарі, проте сума 300 тисяч гривень для проведення самої операції і ще 300 на реабілітацію надто велика для родини. Я кожні 2 тижні здаю аналізи. Сечовину і креатинін сказали, саме більше переживати за сечовину. Бо якщо вона є параметр, якщо вона дійде до 30 цифр, людина помирає. У мене вже дійшло до 25. Ні дієта, ні вже не допомагає нічого. Вже я дзвонив, от вчора здав аналізи, маю листочок. І дзвонив їм зразу, я потім дзвоню зразу в Київ, бо вони сказали, якщо щось, дзвонити в Київ. Зразу дзвонив, вони вже казали, що це вже все. Наразі рідний брат пана Івана повинен стати донором нирки. Нас лише двоє. Я і то. Батьки у нас помирали. Кіті, я бо якогось брату не поможу, та кому йому поможу? В будь-якому разі пересадка потрібна терміново, адже останні результати аналізів чоловіка показали – стан здоров'я критичний. На жаль, ні зарплати родини, ні фінансової допомоги близьких та родичів не вистачить, щоб оплатити операцію. Пан Іван надіється, що небайдужі люди таки знайдуться і допоможуть врятувати йому життя. Реквізити рахунку та номер мобільного телефону отримувача ви бачите на екрані. Закарпатські прикордонники зловили на гарячому 2 порушників у гідрокостюмах. Сьогодні вранці стражі рубежу Мукачівського загону виявили на березі річки Тиса велику партію контрабандних цигарок. Під час патрулювання берегової відмілини річки Тиса, по якій проходить кордон із Румунією, прикордонний наряд відділу Солотвино побачив мікроавтобус «Мерседес Спрінтер», із якого група людей вивантажувала велику кількість пакунків, замотаних у поліетиленові пакети. Майже усі особи були одягнені у гідрокостюми. Побачивши прикордонників, водолази покинули автомобіль, 30 ящиків контрабандних цигарет та вдались до втечі. 2 чоловіків прикордонний наряд затримав, особи решти втікачів наразі встановлюються. Затриманих осіб та сигарети доставили до прикордонного підрозділу. Закарпатський антирекорд – 5 проміле на драгері. Вчора у Мукачеві патрульні зупинили автомобіль марки «Мерседес», водій якого порушила правила дорожнього руху. У ході спілкування полісмени помітили, що керманич, ймовірно, перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Жінці запропонували пройти тест на перевірку рівня алкоголю у крові, і його результат перевищив допустиму норму у 25 разів – 5 проміле, повідомляє управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. На Закарпатті шукають грибника, що заблукав поблизу Усть Чорної. Учора ввечері до обласного координаційного центру надійшло повідомлення про те, що чоловік 54-го року народження пішов по гриби і не повернувся. Про це повідомило управління ДСНС України у Закарпатській області. Станом на 6-ту ранку чоловіка не знайшли, пошуки тривають. Для пошуків залучили закарпатських та івано-франківських рятувальників. На Перечинщині у селі Сімер чоловік, відпочиваючи біля річки, знайшов вибухівку. Чоловік чіпати її не став і зателефонував до служби порятунку за номером 101. Далі справою зайнялись піротехніки ДСНС, група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону, мінометну міну калібром 82 мм знищили. Відтепер жителі Тячівської громади можуть більше часу приділяти спорту. У Тячеві відбулося відкриття спортивної арени, якого чекали тут вже давно. Вихованці та керівники спортивних гуртків, які до цього не мали нормального приміщення для занять спортом, просто у захваті, адже вже мали змогу протестувати як покриття залу, так і комплекс загалом. Деталі розкаже Яна Шершун. Відтепер можливість займатися спортом у Тячеві має набагато більше людей, адже у місті нарешті добудували спорткомплекс. Заклад з усіма необхідними для занять спортом умовами урочисто відкрили на День міста. Місце, яке повинно стати осередком розвитку спорту, зводили з 2011 року. В період загострення ситуації на Сході фінансування об'єкту було призупинене на 2 роки і відновлене у 2015-му. І ось нарешті всі жителі районного центру дочекалися. Сучасний просторий заклад з великим залом, гарним покриттям, трибуною для уболівальників, роздягальнями та вбиральнями, а також конференц-залом відкрив двері для любителів спорту. Радий, що такий в нас комплекс побудований, тому що діти будуть мати де займатися.
до цього не займалися невідповідних для того належних умов, тобто вони не розвивали свої майстерності і свій просто розвиток класу в тому чи даному виді спорту. От. Зараз, маючи такий комплекс, вони, я увірений в тому, що вони і тренера, і діти будуть все більше віддавати самі собі для розвитку і популяризації спорту взагалі. Цей спортивний комплекс став не лише окрасою міста, він іще став символом того, що різні гілки місцевої влади, центральних органів можуть разом працювати на результат. У спорткомплексі враховано все до дрібниць, каже директор. Покриття залу з дуба, і на нього діє гарантія 20 років. Подумали також про уболівальників. Для них передбачили спеціально облаштовані трибуни. Сидячих місць у нас зараз поки заложено на 300 чоловік, поки іменно сидячих. Але я думаю, що він буде вміщати і 400, і до 500 людей. В спорткомплексі діти займатимуться всіма видами ручного м'яча, баскетболом, волейболом, гандболом, також тенісом, хортингом та багатьма іншими. Тут планують проводити як міські, районні, так і обласні, навіть загальнодержавні змагання. Юні спортсмени кажуть, заклад їм до вподоби, хоча ще й не звикли. Це новий, ну тут кращі умови для заняття, лише привик до старого залу. Мені подобається новий зал, тут дуже багато великі... Пространство велике, дуже багато місця, він дуже світлий, підлога нормальна, легко падати. Взагалі обстановка дуже така комфортна для займання. Тож варто сподіватися, що спортивна ситуація у краї у зв'язку з відкриттям такого об'єкту покращиться, і це стане прикладом необхідності їхнього зведення у всіх містах області. Свято Воздвиження Хреста Господнього сьогодні відзначають християни. Воно символізує жертву Ісуса Христа, який віддав своє життя за народ. Адже після розп'яття через 300 років було знайдено той самий хрест. Священики сьогодні одягаються у червоний колір, який символізує кров і тим самим нагадує сумну подію, яка відбулася зі Спасителем. Більше про храмове свято у нашому наступному сюжеті. Колись Ісус Христос помер на хресті, щоб врятувати мільйони людських душ. За 300 років після розп'яття було знайдено хрест, на якому він і помер. На свято Здвиження Христа Господнього християни вкотре згадують жертву Ісуса Христа. Щоб приготував весь мир для одного створіння, яким є людина. Коли ця людина дала себе обманювати дияволу і сказала Богу ні, Бог не відкинув. У своїй безмежної любові не відкинув людину. Він мав для нас план спасіння. З нагоди свята до греко-католицького собору прийшли сотні вірян. Для кожного з них воно важливе, але має різні традиції. Воно означає для мене початок осені. Я завжди знаю, що з двигів починається осінь. Я дуже люблю осінь, бо це різнокольорові такі ліси і гриби, і все таке закарпатське, і винко. Все починається з осені. Коли були дітки, ми ходили разом в церкву і йшли на роботу. Звісно, це великий праздник. Тільки в сімейному кругу все. Як по церковним канонам, не працюємо, постім. Біля греко-католицького собору є й волонтери благодійного фонду «Карітас». Вони і пригощають прихожан. Ми будемо пригощати людей чаєм, кавою. Тобто, хто хоче, той може сюди приходити і пригощатись. А тим, хто не зміг прийти до храму, отець Владислав радить помолитися вдома. Поцілувати хрест і сказати одну річ: «Господи, тебе, не розбираючись, бо з тваринами і ягнятами не розбирались, принесли в жертву. Буквально за лічені години ти програв 3 судові процеси, тебе розіп'яли. Чому так трапилось? Трапилось тому, що ти прийшов, аби взяти на себе кару людини, яку колись клали на тварину і легко її забивали. Отак легко ти віддав своє життя, і серед тих життів є і моє, Господи. Віддаю себе тобі». Як продовжує отець Владислав, сьогодні свято із сумними штрихами, адже на знайденому хресті були сліди від свяхів, тому священники сьогодні одягаються в червоний колір, який є символом крові. Наступне свято на вірників чекає вже на Покрові 14 жовтня. Унікальний просторий вольєр у Національному природному парку «Синевир» отримали врятовані митниками 12 соколів, яких намагалися незаконно вивезти за межі України.
Згідно з Конвенцією про міжнародну торгівлю, видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення, тварини обмежені у переміщенні через митний кордон України. Майже рік птахи знаходилися на відповідальному зберіганні в одному із спеціалізованих закладів Київщини, а відтепер отримали нову домівку. В атріумі Закарпатської облдержадміністрації відкрилась виставка творів живопису. Тут показали результати пленеру, що понад тиждень триває на території Ужанського національного природного парку у селі Стужиця. Серед мальовничих гір 12 художників із усієї України писали свої картини. Більше про пленер та відкриття виставки розкажуть мої колеги. Вже не перший рік в осінню пору Закарпаття стає плацдармом для робіт художників з усієї України. Цей рік став не винятком. Упродовж останнього тижня на території Ужанського національного природного парку в околицях села Стужиця 12 художників з усієї України намагались передати мальовничу природу на полотні. Художники з Харкова, художники з Києва, митці, живописці Івано-Франківська, Львова і Закарпаття все-таки приїхали і, не дивлячись на дощі, ми вже скоро тиждень працюємо в прекрасному місті Ужанського національного природного парку, який дуже великий, але ми ще не встигли його так оглянути, тому що ці дощі нам трошки заважали сконцентруватися і на роботу, і на ознайомлення з територією. Місце чудове, не дивлячись на те, що саме село таке, ну, звичайне закарпатське село, дуже мальовниче, до речі, там є і річка, там є що писати, тому всі мої колеги були дуже задоволені. Як розповідають організатори, цього року пленер митців отримав назву «Ужанські мотиви – смарагдові барви Стужиці». Місце вибрали не випадково, оскільки куратор заходу вже кілька останніх років намагається активно передавати життя, побут, навколишню природу Лемківщини. Не вперше я проводжу ці пленери. Для мене дуже цікава проблематика Лемківщини. Називалися вони у мене «Лемківські пастелі 4 пори року», бо Лемківщина – це терени Польщі, терени Словаччини. І властиво Закарпаття – два райони – це Великоберезнянщина і Перечинщина. Готові роботи митці представили в атріумі Закарпатської облдержадміністрації. Загалом картин 27. І як розповідають організатори, до кінця тижня із цих робіт буде обрана найкраща, автор якої отримає несподіваний сюрприз. Це досить пристойний приз, спеціально зроблений, такий срібний пензель. Я, можливо, неправильно анонсую, бо Сергій Петрович би тримав це в тайні, але я думаю, що в п'ятницю, десь в другій половині дня, буде оголошено кращу роботу цього вернісажу. В майбутньому роботи планують також представити і в інших містах Закарпаття. Загалом же художники перебуватимуть в Ужанському національному природному парку до 30 вересня, тож робіт буде значно більше, зазначають куратори заходу. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Потребує ремонту умови у Хустській дитячій поліклініці. Змагання за першість. Чемпіонат із багатоборства кінологів. Гуцульська бринзя. Як обрати якісний продукт? На цьому ставимо крапку. Всім бажаю вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одній моїй сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!